У меня очень короткий вопрос. Очень много в последнее время говорят о возможности применения Российской Федерации авиации. И вот он коррелируется, в принципе, с предыдущим вопросом. У нас есть понимание, что мы будем делать, если действительно над Киевом появится вражеский самолет? Пане Сергію, у нас є наша система протиповітряної, протиракетної оборони. У нас є на озброєнні ті ж самі комплекси, які є і у Російської Федерації, тому що всі ми з вами вирізли з Радянського Союзу, вони стоять на озброєнні відповідними дивізіонами, а тому наше небо захищено. Звісно, воно не ідеально захищено, тому що нарощуються сьогодні і системи ураження в Російській Федерації, тому і наближаються вони в той же спосіб, наприклад, в тому ж самому окупованому Криму. Тому, звісно, ідеального прикриття немає, ми над тим працюємо. Але там сказати, що ми абсолютно захищені, неможливо. Плюс на сьогоднішній день, я ще раз кажу, що є певні легкі комплекси, які дозволяють збивати і повітряні цілі теж. Тому, наприклад, висадка десанту, щось такого неможливо. Якщо говорити про бомбування якимись важкими крилатими ракетами з боку Кремля, я думаю, це сценарій нереалістичний, це з якогось там фільму жахів, тому що, ще раз повторюю, вони мріють, щоб їх тут квітами зустрічали на вулицях, тому що вони мріють про руський мір, руську весну і щось такого на кшталт. А, звісно, бомбардувати – це значить втратити такий шанс.